Тетяна Невойт, психологиня, директорка сімейного психологічного центру «Клуб неслухняних дітей». Викладає у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Членкиня громадської організації «Майстерня добра», а також координаторка проекту «Миколаїв. Місто рівності», аудиторією якого є представники ЛГБТ-спільноти тощо. Закінчила юридичний ліцей, і саме тому захист прав та свобод людей стали для неї покликанням усього життя. Також захоплюється літературою і її створенням, зокрема. Пише вірші і наразі працює над історичним біографічним романом. Тетяно, вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вже зазначили, що сьогодні відзначається Всесвітній день залежності від соціальних мереж. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви соціальними мережами і, скажімо так, чи зловживаєте ви часом, проводячи свій час? Так, до речі, вже можемо, наприклад, бачити, чути, що ось в нас один залежний вже є, і він сидить з телефоном тут в руці. Я думаю, що соціальні мережі, інтернет взагалі – це дуже важливий аспект сучасності, і ми не можемо вже не користуватися ним, одначе ми будемо тоді викинуті з сучасного світу. Так? І саме тому, коли батьки дітям забороняють зовсім користуватися гаджетами, то це буде навіть вже шкідливо, тому що інтернет і соцмережі стали для нас замінниками і реального спілкування, і пунктом обміну інформації, і розвагами, і так далі. Тому гаджети, соцмережі і інтернет – це дуже важливий аспект сучасності. І залежність, звичайно, може виникати, але її загроза саме в тому, що там немає діючої речовини. Так? Наприклад, якщо ми можемо говорити, порівнювати з алкоголіками або наркоманами, там є якась діюча речовина, яка впливає на психічну діяльність, на мозок людини. В інтернет залежності таких діючих речовин нема, але вони теж впливають на центри задоволення в мозку, да, вироблюючи гормон дофамін, і постійний стимул до цієї мозкової ділянки потребує все більшого і більшого і більшого і більшого. Змушує нас смикати телефон, так. Знову заходити у Фейсбук. Дзвіночки про те, що вже залежність від гаджету, від телефону чи соцмережі виникла, вони дуже тихенькі. І ми навіть самі не можемо завжди здогадатися, що вже так пора трішки зменшувати кількість споживання часу в інтернеті чи дещо. До того ж, наприклад, є ще такий гормон, він називається окситоцин. Це гормон ніжності, прив'язаності. І коли ми монотонно, так спокійно приходимо додому з роботи, починаємо перелистувати стрічку в там, Фейсбуці, наприклад, то це викликає заспокоєння. Так? Розумієте, є ж таке, що людина після роботи це все переглядає, а є таке, що людина постійно, і вона вже залежна від, по суті, від цієї соцмережі, чи того Інстаграму, чи Фейсбуку. І якщо людина, зараз ми зазначили ви, що, наприклад, у реальному житті людина вже може щось там побояти сказати. А ось у соцмережі вона починає все ось це виливати. Це нормально зараз? Соціальна мережа дозволяє людині малювати будь-яку картинку з себе, тобто соціальну цю маску, яку не завжди людина може собі дозволити в реальному житті. Наприклад, споглядання стрічки можна, з однієї сторони, споглядання стрічки можна порівняти з екзибіціонізмом, наприклад, або з воєризмом. Якщо ми викладуємо своє життя постійно в мережу, да, дивіться на мене, то це схоже з тими чоловіками, які бігають по парку з плащем. Тобто, коли людина викладає абсолютно всі аспекти свого життя у соціальні мережі, це не вважається нормою. Це вже не вважається нормою, якщо геть все, я поїв, я попив, я пішов, я прийшов. Це вже можемо говорити, що це вже розлад. Розлада, і у людини вже проходить підміна реального життя оцим віртуальним життям і потрібно вже дуже глибоко замислюватися, коли людина вже зовсім туди уходить і перестає відвідувати роботу, там, навчання, друзів, реальні якісь там спілкування, походи, візити, там, музеї, театри, кінотеатри і так далі. І замість того, наприклад, щоб поділитися думкою з кимось з ближнім, да, сказати, я там подумав, щось там в мене сталося, ми робимо пост.
чомусь, так, то ми тоді повинні запитати в людини, а кому ти пишеш, да, про що ти пишеш. І занепокоєння буде вже виникати саме тоді, коли людина вже не віддає собі звіту, кому це адресовано, цей меседж в Фейсбуці. У нас є невеличке опитування. Друзі, наші колеги опитали миколаївців, скільки часу вони проводять у соціальних мережах. І потім ми поговоримо з пані Тетяною, і вона розкаже, чи це норма, чи ні. Це все ж таки це виходить за рамки. Нет, я не считаю себя зависимым. Это необходимость в плане переписки, вся учеба и работа переводится в социальные сети. К тому же я читаю полезную информацию, поэтому нет, я не считаю себя зависимым. Нет, стараюсь беречь свое здоровье и глаза. Ну, сказати, що ні, то не можу, але ж тягнеться до телефону рука, якщо є якась хвилинка, то тягнеться, щоб подивитися, ну, що там, ну, принаймні, що в країні у нас діється, то я тримаю руку на пульсі, як то кажуть. Ну, сложно ответить, ну, наверно, мінімум 3 часа в день. Мало, ну, где-то я полчаса, не більше, прихожу уставший, ну, не більше. Не могу ответить в разное время по-разному. Это все зависит от того, насколько я занята и сколько я могу себе это позволить. Это по-разному бывает. Бывает, что-то я зайду себе посмотреть какую-то информацию, которую мне сегодня надо. А когда, допустим, выходные по телевизору вообще смотреть не с чего, то да, там больше времени уже находишь. Я не могу сказать точно, сколько там в часах. Ну, по мере, наверное, там какой-то минуты своей свободной я могу зайти посмотреть. Но не зависну там надолго. Якщо 24 години доба, то може, ну, 4 години, отак, правда. 4 години, ну, не так, сіла і 4 години отупо сидиш в той мережі. Але ж так, трошки зайшла, потім щось поробила, трошки зайшла. Убрати соціальні сіті. Убрати соціальні сіті. Зовсім. Ви б змогли вижити без соціальних сітей? Ну, можна було б, звісно, але чому? Раніше ж жили як-то без них. Просто, що зараз все в социальных сетях. И бизнес, и работа, и просто увлечение. Заниматься спортом, собой заниматься, физической подготовкой, культурой какой-то. Это все. Родители, я считаю, должны настраивать людей. Если мой сын читает, так я с детства с ним занималась. Он и читает, книг много знает, и классику, и сам, и Достоевского, и прочитал Толстого «Войну и мир» в свое время, потому что мы занимались. І ми продовжуємо тему і дізнаємось, наскільки ви залежні від соцмереж. А так, нагадаю, що з нами сьогодні в студії Тетяна Невойт, вона психологиня, тож знається на цій темі. Перед випуском новин ми мали змогу подивитися сюжет опитування миколаївців, скільки часу вони проводять у соціальних мережах, чи вважають вони це залежністю, і як побороти залежність, якщо вона є. Так, ну, ми могли почути, що, наприклад, людина сидить десь півгодинки, 4 години. Але запитання, чи справді ми знаємо, скільки годин ми там проводимо, оскільки, наприклад, ми ж не ставимо годинник щось з 12-ї там до 16-ї години я сиджу ось дозволяю в Інстаграмі. Так. Соцмережі – це така штука, мені здається, що ми не помічаємо, скільки часу насправді ми там проводимо. Ми можемо їхати, к приміру, в ліфті, увімкнути соцмережу, погортати стрічку, опа, і покласти телефон в кишеню. Я вважаю, що ваші думки абсолютно вірні, тому що люди не віддають собі звіту, скільки, хто, коли, як сидить в соцмережі, тому що це стало таким фоновим уже якоюсь фоновою ситуацією, яка супроводжує все наше життя, і ми самі не помічаємо, скільки часу ми там проводимо в цій соцмережі. Мені здається, що опитані люди, ну, сказали так, як кажуть, на глаз, да? Так. От. Але насправді, я думаю, що і ми з вами також не можемо точно сказати, скільки часу ми кожного дня проводимо в соцмережі. До того ж, це залежить і від, скажімо так, загрузки нашого робочого дня або вихідного. Якщо у людини більше часу, вона там вихідна, то може, наприклад, на цілий день залізти там в гру якусь і марафонити цілими днями. Ось, до речі, в опитуванні миколаївці зазначили, що хтось просто гортає стрічку,
а хтось навіть працює. Тому так, що ми знаємо, що там магазини ведуть сторінки так само. Так, і ось зараз наші слухачі та глядачі можуть спостерігати за нами на сторінках UA Миколаїв та фан-клуб «Новий день». І чи завжди ось ця залежність від соцмереж, вона є виправданою чи ні? Головне, щоб людина віддавала собі звіт, що вона там робить. Якщо людина там працює, якщо там є аудиторія, так, з якою має ця людина спілкуватися в рамках своєї роботи, то це не є залежністю, а це є конкретно виконаною роботою. І зовсім інша мова, коли ми, безумовно, навіть не звертаючи на це увагу, просто гортаємо стрічку. Бездумно, так. Це дуже різні речі. Звичайно, інтернет – це дуже зручно, це дуже класна штука, яка допомагає нам пространство, час, все допомагає звужувати, і ми можемо спілкуватися з друзями де завгодно у світі, так? Можемо навіть подорожувати, дивитися різні передачі, програми. Це допомагає нам знаходити аудиторію для продажу своїх послуг та товарів і так далі. Але з одного боку, де це велика-велика, скажімо так, допоміжний, да, це інтернет, це породження нашої психіки, це те, що допомогло нам набагато якісніше і ефективніше використовувати свій час і простір. Але з іншого боку, це така ж сама і загроза для того, хто робить це бездумно і просто підмінює, компенсує реальний світ і, наприклад, недостаток комунікації у реальному світі у віртуальному. Так, ніколи не знаєш, коли ти можеш, по суті, впасти. І якщо тебе не підтримують навіть у тих соцмережах, то людина може просто впасти в депресію. Чи багато взагалі таких випадків? Трапляються такі випадки, коли люди роблять пост і весь свій час потім присвячують підрахунку лайків. І скільки людей прочитали, скільки мене підтримали і так далі. Звичайно, це дуже залежить від самооцінки насамперед. До речі, якщо... тому Інстаграм хоче скоро заборонити ось ці лайки. Так що, друзі, звертайте на це увагу. Є 7 чи 8 країн, де лайки в Інстаграмі прибрали. Серед них Австралія, Канада, Нова Зеландія, Японія і інші країни, не пам'ятаю. Але це великі країни, де тестується зараз цей режим без лайків. І, до речі, чому обрали саме ці країни? Тому що там зазначено, що найбільш така, знаєте, стабільна психіка у людей. Але Україна чомусь у цей список не потрапила. Це вже інша тема для ефіру. Ну що ж, якщо говорити про соціальні мережі як таке явище, ми знаємо у соціальних мережах є як тролі. Є люди, які ось в реальному житті, так, вони накопичують якісь негативні емоції, і замість того, щоб вилити їх на якусь знайому людину, так, яку вони бачать вживу, вони роблять це в інтернеті. Свої негативні емоції вони виплескують на когось в інтернеті. Це добре чи погано? Бо з однієї сторони ніхто від цього вживу не страждає, з його знайомих, родичів і тому подібне. А з іншої сторони, страждає незнайома людина в інтернеті. І, можливо, навіть не одна. Ми ж не знаємо, наскільки ось ця людина є там сентиментальною і чуттєвою. Ну, хейтери і тролі – це розповсюджене явище. І насамперед для цієї людини, яка оце все говорить, так, виражає свою агресію чи якось там проявляє себе патажно, агресивно і так далі, то це для неї, звичайно, корисно. Корисно, тому що хай вона краще щось поговорить собі в інтернеті, чи піде на вулицю і там реально почне когось бити, чи ругатися, чи ще щось. То випустить пар. Випустить пар, звичайно. Тобто, для цієї людини це не шкідливо, це навіть корисно. Але для людей, які це читають, вони мають розуміти, що це не завжди викликане саме цим постом. Можливо, людині самій треба просто виговоритися. Так, ну, просто знайти причину, щоб привернути до себе увагу. Знову ж таки, ми заговорили про самооцінку. Самооцінка в інтернеті, якщо вона дуже низька, то вона має якраз можливість, да, трішки піднятися завдяки цим
лайків завдяки тим, що людина щось коментує і люди щось їй відповідають, тобто виникає оце спілкування. А якщо самооцінка дуже висока, наприклад, да, і людина все показує, яка вона класна, яка вона чудова, і хтось тут напише, що там фу-фу-фу, не все так у тебе добре, то це навпаки її знижує. Люди, які адекватні, які з адекватною самооцінкою, вони не мають проблем в цьому. Ну, хтось, комусь подобається твій пост, комусь не подобається. Ну, це залежить від самої людини. І наостанок, давайте зазначимо, які є ознаки залежності від соціальної мережі і як її позбутися можна. Найголовніша ознака соціальної залежності – це коли людина втрачає зв'язки з реальністю. Тобто, якщо людина вже більше часу проводить в інтернеті, в гаджеті, ніж на реальній роботі, в спілкуванні з друзями, то це вже приклад для того, щоб замислитись і щоб вже якось допомогти цій людині. Особливо, що стосується дітей, то програми батьківського контролю завжди мають бути встановлені на дитячих гаджетах, тому що це дуже важливо. Діти самостійно не можуть вибратися із соціальних мереж. Там все зроблено таким чином, щоб і дорослі втратили зв'язок з реальністю і підмінили ці поняття. А для дитини батьки повинні і встановлювати рамки, наприклад, там до півтори години за добу в соцмережі, і потім його від нього відтягували, тому що навіть якщо ми встановимо цю межу, дитина все рівно самостійно може не вибратися. Я думаю, що в такому випадку батьки мають стати прикладом для своїх батьків, тому що якщо, вибачте, батько скаже своїй дитині, ти сьогодні не будеш сидіти в інтернеті, але сам буде поруч, коли дитина буде, наприклад, грати читати книжку, так, грати в танчики чи просто там щось гортати свою стрічку у Фейсбуці, то, вибачте, то цей приклад, він не буде дієвим. Звичайно, батьки самі взагалі-то будують основу для соціальної, для залежності від соціальних мереж, коли функції виховання та розваги адресують на електронні якісь девайси. Тому спілкуємося один про одного і спілкуємося наживо. Дякую. І робимо собі відпочинок від гаджетів. Так, до речі, це має зберегти не тільки ваше психічне здоров'я, а ще й зір. Ну що ж, Тетяна, дякуємо вам за цю розмову. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо ви розпознали залежність від соціальних мереж, тепер ви знаєте, як її позбутися.